Сьогодні під стінами управління державного казначейства в місті Чернівцях активісти обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» провели пікетування. Учасники пікету вимагали у казначейства назвати точну суму заборгованості і розрахуватися зі всіма боргами, інакше акції не припиняться. Ми сьогодні знаходимося біля стін казначейства з вимогою негайно розрахуватися з тими людьми, які сьогодні чекають. І йде величезна затримка по виплати тих коштів, які люди вже заробили. І ми будемо продовжувати до того часу, поки не буде вирішено питання по суті, і не буде також будемо ставити питання жорстко. Це на сьогоднішній день вирішується про відставку нинішнього уряду. Сам мітинг проходив у формі флешмобу. Активісти «Батьківщини» з допомогою плакатів показали, як державні структури, такі як адміністрація президента, прокуратура та суди, отримують гроші, а соціальні сфери – векселі. Організатори кажуть, що влада приховує реальні суми заборгованості і на запити депутатів відповідей з достовірними даними не надходить. Депутати «Батьківщини» переконані, всі будівництва, про які говорить обласна влада, ведуться за рахунок приватних підприємців, з якими ніхто не розраховується, а ті, у свою чергу, мають заборгованість перед виконавцями робіт і постачальниками будівельних матеріалів. Конкретні суми мітингувальники не називали, однак на аналогічній акції біля обласного казначейства 10 жовтня мова йшла про 12 мільйонів гривень. Голова Чернівецької обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» особисто передав до міського казначейства депутатський запит з вимогою надати інформацію про стан заборгованості. Оскільки начальник управління був відсутній, запит вручили його заступнику Ганні Горбатенко. Вона наголосила, як тільки кошти з'являться на рахунку казначейства, відразу пройде розрахунок. При надходженні підкріплення в повній сумі, які нам буде доведено, тоді буде оплата проведена всіх платежів, які є на даний момент місці. Управляє наявними коштами на єдиному казначейському рахунку. Територіальні органи казначейства виконують платіжні заручення в межах наявних фінансових ресурсів. Якщо нам отримаємо підкріплення, ми перерахуємо. Ми щоденно замовляємо підкріплення, але в якій сумі воно надходить, далі не надходять в повній сумі. Завершився мітинг уже традиційними вигуками «Юлі, волю!».